Російський добровольчий корпус висловив готовність допомогти повсталим на території РФ та закликав своїх прихильників активізуватися. Там заявили, що у всіх росіян з'явився унікальний шанс визначити свою долю та долю батьківщини. Я давно говорив, що кровавий кремлівський режим можна знести тільки одним способом, тільки вооруженим повстанням. Это восстание как раз Пригожин и поднял. Я в данный момент нахожусь с бойцами РДК на фронте. Фронт двинулся, безусловно, деморализованные, лишенные управления бойцы российской армии оставляют свои позиции в районе Бахмута, в районе Запорожского направления. Поэтому, конечно, победа Украины приближается. Наша задача в данный момент помогать вооруженным силам Украины двигать фронт дальше, освобождать земли, оккупированные российскими войсками. Бойцы РДК, которые находятся на территории Российской Федерации, мобилизованы. Они готовы помогать освобождать Россию от кровавого тирана. Повномасштабна слабкість Росії очевидна, і що довше Московія триматиме свої війська та найманців в Україні, то більше хаосу та проблем для себе отримає. Таку заяву оприлюднив президент. Володимир Зеленський зазначив, що Україна здатна захистити Європу від розповзання російського зла. Наші командувачі і воїни знають, що робити. Українців президент закликав зберігати єдність. Кожен, хто обирає шлях зла, руйнує сам себе, посилає колони військових знищувати життя іншої країни та не може втримати їх від втечі та зради, коли життя чинить опір, тероризує ракетами, а коли їх збивають, принижується, щоб дали шахеди, зневажає людей та кидає на війну сотні тисяч, щоб врешті забарикадуватись у Московській області від тих, кого сам озброїв. Росія довго маскувала пропагандою свою слабкість і дурість свого правління. А тепер хаосу вже стільки, що жодною брехнею його не сховаєш. І все це одна людина, яка знов і знов лякає 1917 роком, хоча взагалі ні до чого іншого привести не здатна. Завершуємо новини, переходимо до інформаційного марафону буквально через одну хвилину. Не перемикайте, будьте з п'ятим. Денис був надзвичайна людина. Та людина, яка любить свій нарід, свою мову, свою культуру. Мав за свого часу бронь як викладач від того, аби йти на фронт, але, як сам каже, зламав систему і закосив від університету в армію. Я, як викладач університету Шевченка, всім окупантам ставлю залік автоматом. На фронт. Він пішов добровольцем. 95-ту штурмову десантну бригаду. Він казав: «Мама, ми не загарбники, ми захищаємо свою землю, своїх людей, свою державу». Є правда, є неправда. І Денис завжди був на боці правди. Завжди. А будуть жити стипендія імені Дениса, буде жити ім'я Дениса. Він нам розказував, що поки ми живі, боротьба триватиме. І, як завжди казав Денис, треба щось робити. Бо або ми, або росіяни. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. І покажемо, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Повертаємося до інформаційного марафону «Незламна країна». Сьогодні у нас одна дуже важлива тема, те, що відбувається на території Росії, як поводить себе Пригожин. Остання інформація, що вагнерівці вже війшли в Московську область, 200 кілометрів до Москви лишилося. Ця ніч обіцяє бути цікавою. Євген Магда, директор Інституту світової політики, на зв'язку з моєю студією. Пане Євгене, доброго вечора, рада вас бачити. Сподіваюся, у нас зараз буде цікава розмова. Знаєте, по аналогії, вдасться взяти Москву за 3 дні чи швидше вагнерівцям? Вітаю, пані Ларисо. Слава Україні. Ну, є ще інший варіант. Суровікіну виколопують око, оголосять Кутузовим і скажуть, що можна Москву спалити. Залишити. Так, і спалити теж. Я думаю, що головна надія Путіна на Рубльовське шосе, де багаті будинки, там
де все так швидко не евакуюється. І він сподівається, що вагнерівці залишаться там. Але я думаю, що він дещо недооцінює того факту, що ці вагнерівці, які йдуть, вони мають досвід бойових дій і суттєвий досвід. І, ну, я думаю, що у Пригожина є моменти мотивації впливати на них. Тут більше цікаво, до речі, та провокація, яка стала вчора, що начебто був обстріляний табір вагнерівців, після чого все і почалось. Але я весь час пам'ятаю про те, що у Пригожина є студія «Патріот Фільм». І вони там різні фільми дуже любили знімати, в тому числі і військові, і в Африці знімали. У них навіть був один з останніх, називається «Лучшее в аду». Тому не все можна сприймати, звичайно, на віру в цьому контексті. Але те, що в Росії зараз найбільша за останні 30 років військово-політична криза – це факт. І Росія стрімко втрачає свою і зовнішньополітичну суб'єктність, і сакральність своєї влади, і багато чого іншого. От якщо вагнерівці зайдуть у Москву, як будуть розвиватися події далі? Чи є кому захищати столицю? Чи дійсно вони зайдуть на Рубльовку і оселяться в спорожнілих будинках мільйонерів російських, які вже вилетіли на своїх бортах кудись в інші країни? Як ви прогнозуєте, що буде? Я думаю, що їх, ну, ними ж командує Пригожин, у нього має бути якесь бачення, що він собі уявляє. Ну, одна справа – зайти в офіційний кабінет Путіна і накласти «даруйте купу» на столі, а інша справа – виходити з цієї ситуації. Ну, тому що, якби Пригожин, я думаю, не хотів це показати, я не вірю, що він єдиний, хто, ну, такі, о, знаєте, абсолютно вирішив так покласти себе на вівтар батьківщини. Це раз. Друге, очевидно, що Пригожин бореться, зокрема, за можливість впливати, зберігати статус Вагнера як унікальної військово-кримінальної кампанії з одного боку, а з іншого боку за можливість поставити свою людину на Міністерство оборони, на оборонні закупівлі. Бо вони там, ну, таких, я б сказав, немаленьких обсягах. Тобто все насправді дуже прагматично. І Пригожин, на мою думку, достатньо тверезо розрахував те, що Шойгу не користується популярністю в армії, те, що є певний, ну, я б сказав, дисбаланс між тим, що там росіянам говорять, і між тим, що реально відбувається. А плюс, коли російські війська почали, ну, скажімо так, кремлівські війська, почали вести вогонь по вагнерівцям і по мирних мешканцях, то це теж, я думаю, не додає популярності існуючій російській владі. Тобто криза дійсно потужна, вона розвивається зразу за кількома напрямами, її достатньо